У Хмельницькому розпочався міжнародний турнір з боксу. Цьогорічні змагання, які проводять 16-й рік поспіль, зібрали понад сотню учасників. Приїхали спортсмени з різних регіонів України, а також з Молдови та Киргизстану. Рівень конкуренції на турнірі зашкалює. Тут є і переможці, і призери міжнародних чемпіонатів. А ще 4 склади збірної команди України. Достойних собі знайшов і чемпіон світу Роберт Мартон. Збірна України – це завжди сильна команда. І в мене в азі зараз на даний момент є достойні суперники, до яких я готуюся. І буду серйозно настроюватися на свої поєдинки, незважаючи на те, що я там вже в них виігрував колись. А честь нашого краю захищатимуть місцеві майстри рукавичок. В цьому році наша область представляє 11 спортсменів. Серед них це Андрій Климбовський, Чайка Сергій, Гаврилюк В'ячеслав, також Грекул Степан. Дуже потужний склад в цьому році ми виставляємо. Основна частина складу – вихованці боксерського клубу «Авангард». Першим на ринг готується вийти Андрій Климбовський. Юнак добре тренувався, бо знає, легких суперників тут немає. Досить багато знайомих, багато боксував раніше, чи помолодше, коли була яка категорія. Багато переходили різні в свої категорії, а взагалі так доволі багато. Як доказ, важким для Андрія став дебютний поєдинок. Все залежить від першого бою. Якщо в перший бою добре боксуєш, відчуєш ринг, відчуєш суперників, то далі буде більше шансів виграти це турнір. Я б і почувствував, побачив, які суперники мене чекають перед далі. Дійсно перемога. Важко було? Чесно, вибачте. За час проведення турніру участь у ньому взяли спортсмени з 15 країн світу. Втім, цьогоріч географія учасників значно скоротилась. Лише дві країни не злякались приїхати до України. Дякую представникам Киргизстану, Молдови, що в такий час для нас, складний для України, вони не побоялися, приїхали сюди, адже представники інших країн бояться то робити, дзвонять, в останній момент відмовилися, сказали, ми сюди не приїдемо. Не відмовились від участі українські боксери, адже з переможців турніру формуватимуть національну збірну. Іменно на цих соревнованнях у нас відбувається комплектація збірної команди України, яка буде готуватися вже в подальшому на чемпіонат Європи, який пройде в ноябрі в місті Даугавпілс в Латвії. Хмельничани також розраховують на місце в збірні. Наснаги їм додають рідні стіни та вболівальники.